Наскільки багато в мене ноутбуків. І саме тому я вирішив створити телеграм-групу, в якій ви можете зайти, купити ноутбук, подивитися, що в мене є в наявності. В мене є як отакі ноутбуки, які на запчастини можна пустити, дивіться. Ну, в такому собі стані, правда? Так, і добрі ноутбуки, наприклад, які повністю функціональні. Маленькі, великі, які хочете. Ось такі ноутбучки 15, 14, навіть такі великі 17 є ігрові. Якщо вам цікаво, заходьте в телеграм-канал, дивіться, що в мене є в наявності. Якщо щось немає, щось потребуєте, якусь матрицю чи якісь другі, скажімо, якусь частину, то пишіть, всім відповім. Давайте, це для нас група, там де ми з вами будемо разом заробляти.